Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про Україну на міжнародній арені, про міжнародні відносини будемо говорити з гостем нашої студії. Це Григорій Перепелиця, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Пане Григорію, ще раз доброго вечора. Добрий вечір. Ще раз дякую, що ви до нас прийшли. Розпочнемо з теми її дня вчорашнього, і це, зрештою, одна з топ-тем дня сьогоднішнього, це так звана кремлівська доповідь Сполучених Штатів. І з приводу цього хочу додати інформацію, яка безпосередньо сьогодні з'явилася, і нагадати про те, що кремлівський список США – це перелік наближених до Володимира Путіна росіян, а це, нагадаю, 114 осіб з оточення президента Путіна і 96 російських олігархів. Він був укладений американськими урядовими агентствами, але минулого тижня його несподівано замінив високопоставлений чиновник з адміністрації президента Сполучених Штатів. Про це заявив шведський економіст, експерт з Росії і старший науковий співробітник Atlantic Council Андерс Ослунд, який був одним з консультантів кремлівського списку. Пише про це The Guardian. І за його словами, існував початковий список, який складала команда експертів, але в четвер Ослунду повідомили, що чиновник з адміністрації Трампа доручив замінити його на перелік, укладений на основі рейтингу Forbes найбагатших людей світу та прізвищ з адміністрації президента Російської Федерації. Якщо маємо таку інформацію, і ще сьогодні, знову ж таки, в цій студії говорили з деякими експертами, які кажуть, що мають таку інсайдерську інформацію, що дехто з російських олігархів все ж таки з'являвся в Вашингтоні, і, ймовірно, йшли такі переговори, аби, скажімо, його вилучити з цього списку. Та заміна одного списку, принаймні заява про заміну одного списку на інший. Наскільки, скажімо, зменшує серйозність взагалі цього документу і про що насправді може свідчити? Ну, чесно кажучи, я Осланда знаю дуже давно, ще з тих часів, коли він був радником президента Кучми і радив нам в економічних реформах. Я не вважаю таку заяву, що цей список складений із Форбсу, тому що це суперечить здоровому глузду. В списку 211 чоловік. Олігархів можна було взяти з Форбсу, яких 96. А інші, за якими критеріями Форбсу були підібрані чи ні. Таким чином, цей список складався з основної кремлівської еліти, владної верхушки Росії, верхівки, вірніше. І туди війшли не тільки російські олігархи, які безпосередньо зав'язані на інтереси Кремля і реалізують певною мірою інтереси Кремля, а й вищі топ-чиновники адміністрації президента Путіна, уряд Російської Федерації на чолі з прем'єром Медведєвим, так і інші вищі посадові особи. Тому фактично цей список спрямований на тиск російської влади, щоб вона вплинула на Путіна, і це дало можливість змінити зовнішньополітичний курс Росії, реваншистський зовнішньополітичний курс. От, власне, така спрямованість цього кремлівського списку. Тому що на Заході існує таке упередження, що всі проблеми в Путіні. А оскільки Путін спирається на цю владну верхівку так званих рівно наближених чи рівно віддалених олігархів, то, відповідно, якщо ми утиснемо їх інтереси, вони вплинуть на Путіна, і Путін змінить цю політику. Але яка реакція була з боку кремлівської верхівки, кремлівської еліти? Що Путін сказав? Собака лає, караван іде. І ніхто з російських олігархів цій тезі заперечень не промовив, принаймні. Але з приводу олігархів, знову ж таки, вже є певна статистика, певна аналітика з приводу того, як подешевшили в абсолютному вираженні активи декого, власне, з олігархів. Йдеться про те, що російські бізнесмени за добу тільки втратили $1 мільярд безпосередньо через цю кремлівську доповідь. І, зокрема, про це пише ZN.UA з посиланням на дані розрахунків онлайн-рейтингу Forbes. І
і серед них, зокрема, власник Лукойлу, який втратив 226 мільйонів доларів тільки за одну добу. Тобто, ну, скажімо, якщо рахувати загалом гроші, та не знаю, наскільки для них це великі втрати чи невеликі втрати, і наскільки це може бути безпосередньо сигналом того, що безпосередньо ці люди, які є у цьому списку, і лише їхнє, знаєте, таке іміджеве потрапляння до цього документу вже призвело до того, що вони втратили гроші. Тобто ми можемо говорити про те, що справді вплив такого олігархічного оточення Путіна безпосередньо на нього таки буде. Ну, ми можемо цей вплив елементарно розрахувати. Дивіться, як ви заявили, втрата 1 мільярд доларів. Що для російських олігархів 1 мільярд доларів, коли в їх активі більше 400 мільярдів доларів? Ви відчуваєте різницю між 1 мільярдом і 400 мільярдами? Тобто це не та сума, заради якої російські олігархи будуть розпочинати війну з Путіним. Так, цей список, звісно, призвів до такого легкого переполоху серед олігархів, але оскільки він не є поки що санкційним, що значить не є санкційним? Це значить, що позначені те коло осіб, проти яких можуть бути особисто введені санкції. Можуть бути, а ще не введені. Що це означає? Це означає, що Білий дім показав жовту картку цій президентській раті, що якщо далі буде проводитись така реваншистська політика, то вони можуть постраждати. Можуть постраждати. І не випадково, що після цього переполоху Пісков заявив, що нічого, що список, санкцій же все рівно зараз немає. А я вам скажу, що чому Путін так був спокійний на цій прес-конференції, коли він давав перед російською цією елітою. Так, тому що, по-перше, його це безпосередньо не зачепило. А могло зачепити, до речі, цікаво? Ні, його то зачепило, але опосередковано через компанії, в яких афільовані його інтереси. Це Роснефть, Лукойл той же і так само, які дають йому певну данину мільярдну в його власні рахунки. Так, це перше, що безпосередньо його це не зачепило. Друге, Путіну, можливо, навіть вигідна така ситуація. Чому він цією тезою сказав: собака лає, караван йде. Значить, курсу ми не будемо міняти. А ви, хлопці, давайте, поки не пізно, повертайте ваші мільярди в Росію і в російську економіку. Адже не випадково він натякнув, що ми повинні вкладати гроші в нашу економіку, в науку, в інфраструктуру. Це був меседж цим олігархам, що, хлопці, ваш закордонний рай вже закінчився. Давайте, повертайте ваші грошики, тому що якщо ви їх не повернете в Росію, більше 400 мільярдів. А я хочу нагадати, що пам'ятаєте про цей соціальний фонд в Росії, який складав також близько 400-450 мільярдів. Таким чином, до певної міри, ці санкції навіть вигідні Путіну. Це підштовхне олігархів повертати гроші в Росію. І ви про жовту картку, та безпосередньо, що ця доповідь Сполучених Штатів, кремлівська доповідь, це така жовта картка безпосередньо для Путіна. І чи можна вважати ще однією жовтою карткою безпосередньо частину цієї промови президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, яку він виголосив, цей звіт перед Конгресом? Давайте ми безпосередньо цю цитату зараз послухаємо і продовжимо. У той час, як ми відроджуємо силу та впевненість всередині Америки, ми також відновлюємо свою силу та позиції за кордоном. По всьому світу ми стикаємося зі злочинними режимами, терористичними групуваннями, суперниками, такими як Китай і Росія, які кидають виклик нашим інтересам, нашій економіці та нашим цінностям. З цієї причини я звертаюся до Конгресу з проханням повною мірою профінансувати наших шановних військових. Тобто це, на вашу думку, це жовта картка, це червона картка. І про що може означати безпосередньо така риторика президента Сполучених Штатів? І це плюс-мінус збіглося в часі безпосередньо з оприлюдненням і цього кремлівського списку. Ну, я думаю, що це безпосередньо, так би мовити, не пов'язано з цими процесами, тому що фактично, традиційно
американська зовнішня політика базувалась на воєнній силі. Останнім часом за період президентства Буша і особливо Обами ця воєнна сила значно послабилась. І економічна сила США послабилась після глобальної фінансово-економічної кризи 2008 року. Відтак Америка почала втрачати лідерство і домінування в регіонах світу. Росія це відразу відчула. І особливо відчула після славнозвісного перезавантаження, коли там, пам'ятаєте, Хіларі Клінтон, держсекретар США, натискала на цю червону кнопку про період президентства Обами, про перезавантаження відносин з Росією. Фактично це була здача інтересів США на пострадянському просторі. Що після цього почалось? Почалася агресія Росії проти Грузії і далі продовжилась тепер проти воєнна агресія, проти України. Зараз США фактично втратили домінування на Близькому Сході. Росія їх від тіля витіснила тепер уже і перехопила воєнну ініціативу, там, політичну ініціативу. І зараз ми бачимо цей конгрес в Сочі, який свідчить про те, що Росія перехопила і дипломатичну ініціативу в сирійському питанні. А відтак Трамп чудово розуміє, що Америка послаблюється і вона вже не може, так би мовити, як він висловився, відстоювати американські інтереси глобального лідерства і глобального домінування в світі. Тому він повертається до традиційних інструментів зовнішньої політики, воєнної сили. Тому що і стратегія національної безпеки США, і інші американські зовнішньополітичні доктрини, вони завжди постулювали пріоритет воєнної сили в вирішенні будь-яких зовнішньополітичних питань. І якщо коротко, точаться дискусії і вчора, і сьогодні з приводу того, то зрештою будуть введені ці санкції чи не будуть введені ці санкції. Якщо говорити про офіційні заяви, то в адміністрації самого президента Трампа говорять про те, що поки що найближчим часом не збираються вводити нові санкції. Говорять про те, що санкції щодо оборонки є абсолютно достатніми, поки що нових не потрібно. Водночас очільник Міністерства фінансів Сполучених Штатів знову ж таки сьогодні заявив про те, що санкції таки будуть, але він не вдавався в конкретику з приводу терміну. Він сказав, що це може бути впродовж місяця, впродовж 3 місяців, але поки що не уточнював. Розумієте, в чому проблема? Звісно, що американська воєнна машина і Збройні сили США, навіть при їх суттєвому послабленні протягом фактично цих 15 років, вони все-таки залишаються могутніми. Але тут є велика різниця між воєнним потенціалом і воєнною могутністю, тобто здатністю використовувати цей воєнний потенціал в зовнішній політиці. Для цього потрібна політична воля. У Трампа немає такої політичної волі. У Путіна така політична воля є, незважаючи на те, що воєнний потенціал, якщо ми порівняємо з країнами з НАТО і Росією, то це фактично 5:1. Але в Путіна є політична воля застосовувати воєнну силу, включно з тактичною ядерною зброєю. В США такої сили немає. І в цьому випадку, такої волі, вірніше, політичної немає. І в цьому випадку США виглядають слабшими, ніж Росія. І в такому випадку Трамп шукає діалогу з Путіним. А Путін цей пошук діалогу розглядає як слабкість Сполучених Штатів Америки. Тому замість діалогу Путін висуває ультиматуми західному світу, включно з США. От в цьому полягає проблема, що ні у Європи, ні у США немає політичної волі застосовувати цю воєнну силу. Чому немає? Тому що вони патологічно бояться конфлікту з Росією навіть на локальному рівні. І тому намагається діяти засобами м'якої сили, санкції економічні і так далі. Але для путінського режиму, я вам скажу так грубо, це як для мертвого припарка. І оці слова Путіна, собака лає, караван іде, вони чітко... Чому Путін так самовпевнений? Тому що він бачить слабкість політичної волі з боку Сполучених Штатів Америки і тим більше Європи.
І якщо говорити про слабкість, і ви про Європу згадали, якщо проаналізувати, як то кажуть, наших на міжнародних майданчиках, ми говоримо і про економічний форум в Давосі, який відбувся минулого тижня, і ми говоримо про голосування і засідання в ПАРЄ. Ви за цим спостерігали, ви теж чули купу цих різних заяв і так далі, зокрема віце-президента ПАРЄ вже зараз пана Ар'єва, про те, що насправді створюється певна така антиукраїнська атмосфера всередині самої організації. Наскільки ми опиняємося все далі, все слабшими? Чи насправді така певна створюється, скажімо, ілюзія про те, що насправді Європі ми вже не потрібні, зокрема під час голосування в ПАРЄ цієї важливої для України резолюції була принаймні половина депутатів. І хтось говорив про те, що насправді не настільки важлива вже ця резолюція, і зрештою Україна в контексті всього іншого, що відбувається в Європі, теж насправді особливо вже, скажімо, не важлива. І Росія може повернутися в ПАРЄ, і вже всі насправді забудуть, чому, скажімо, ця делегація російська втратила право голосу. Тут же питання не тільки в слабкості України, а питання в зміні того балансу сили, який відбувається і на глобальному, і на європейському регіональному рівні. Що відбувається? Ми бачимо втрата солідарності Європейського Союзу і НАТО. Так, вихід Британії з Європейського Союзу, дезінтеграційні процеси, хвиля популізму і радикалізму в країнах Європейського Союзу. Останні вибори в Чехії дуже яскраво це, власне, показали. І Путін виграє гібридну війну з Заходом, на жаль. Оце ці факти, які підтверджують, що Путін має успіх в гібридній війні. А Європа, яка розвивалась, особливо європейська еліта, на неоліберальних цінностях, вона не уявляє, що Росія може розв'язати війну проти Заходу. Вона не уявляла, що Росія може складати реальну загрозу західним цінностям. А тепер, коли вони починають бути більш-менш притомними, коли вони починають усвідомлювати це, хоча вони не хочуть цього усвідомлювати по великому рахунку, у них наступає переляк перед Росією. І це такий психологічний ефект, який був у європейців перед Другою світовою війною. Жах отримати війну з Третім Рейхом, гітлерівською Німеччиною. І вони йшли на будь-які поступки Гітлеру. Хоча, скажу, армії їх були значно сильніші, ніж Третій Рейх на початку Другої світової війни. І для того, щоб умиротворити Гітлера, вони здали Судети. Так, потім через півроку Гітлер окупував всю Чехію, потім пішов на Польщу, пішов далі. А вони шукали діалогу з Гітлером, поки Путін не розпочав війну проти самої Великобританії. Сьогодні ми бачимо такі ж тенденції в Європі. Намагання повернути Путіна до діалогу засобами, такий сповідує неолібералізм. Відновленням співробітництва, переговорами, заохоченням і так далі. Один із засобів заохочення – повернення в міжнародну організацію. ПАРЄ і так далі, відновлення всіх тих постбіполярних інструментів, які існували за часи по закінченню Холодної війни. А Путін ігнорує це, він не хоче, він ставить ультиматуми і все. І в такій ситуації вони починають переоцінювати свої цінності. А що краще, дружити з Росією і мати від неї грошовий зиск? Подумаєш там цінності, подумаєш там Україна. Вона сама може винна, що наразилась на такий конфлікт з Росією. І от такі настрої там підживлюються нашим клептократичним режимом, який весь прокрався. І вони говорять, навіщо цих клептократів підтримувати в Україні?
розумієте, то Україна для нас проблема. Чому ми маємо страждати і наражатись на конфлікт з Росією із цих можновладців, які накрали грошей своїй країні, які кожного року виводять по 10 мільярдів доларів в офшори, а у нас просять 1 мільярд в Давосі, розумієте? І вони все це бачать. Американська фінансова розвідка їм ділиться з цією інформацією. І от і тут і внутрішні чинники, і зовнішні чинники, і зміна самої міжнародної ситуації, вона підштовхує того, що вони все менше починають думати, як підтримати Україну. Тут я вас почула і дякую за цей коментар. І хочу обговорити з вами ще одну важливу, як на мене, новину. Про те, що група родичів жертв авіакатастрофи рейсу MH17 виграли справу в американському суді у справі проти колишнього лідера бойовиків так званої ДНР у 2014 році Ігоря Гіркіна. І це дає їм право на сотні мільйонів збитків в якості компенсації. Загалом йдеться про 400 мільйонів доларів компенсації, тобто по 20 мільйонів доларів кожному, я так розумію, кожній родині. Якщо говорити про, не знаю, чи варто про це говорити, але все ж таки згадаю про реакцію Гіркіна. Він сказав, що йому насправді від цього не холодно, ні жарко, і це для нього нічого не означає. Тобто, якщо він буде мати цих 400 мільйонів колись, тобто він, умовно кажучи, їх заплатить. Якщо ні, насправді така цинічна відповідь, комусь з журналістів, я це прочитала. З точки зору права, з точки зору відстоювання прав в міжнародних судах і з точки зору як прецеденту, що це може означати безпосередньо, таке рішення американського суду? Я скажу, це цинічне рішення. Я поясню чому. Тому що не за своїми фантазіями Гіркін очолив групу спецназу в Росії по захопленні Верховної Ради Криму. Не за своєї ініціативи він захопив Слов'янськ. Там вже було близько 1000 спецназівських російських. Він отримав військовий наказ, як полковник ФСБ. І він його виконував, цей наказ, разом з російськими спецназовцями. То що з офіцера, військовослужбовця, що з нього можна взяти? Він, правда, не винен в цій ситуації. Він, як військовозобов'язаний, виконував наказ, в кінці кінців наказ свого головнокомандувача, верховного головнокомандувача. То зиск має бути знятий з Росії, а не з Гіркіна і з них 1000 спецназівців, які діяли під його керівництвом, чи разом з ними. А чому, на вашу думку, було прийнято таке цинічне рішення, аби, скажімо, вже, умовно кажучи, в міжнародному суді та в американському суді зробити винним, умовно кажучи, Гіркіна для того, аби не на юридичному рівні... Аби уникнути конфлікту з Росією. От для чого це було прийнято. Це політичне рішення, а не юридичне. І знову ж таки, в цьому сенсі війна Росії проти України, вона вже виходить за рамки тільки Росії та України. Ми вже говоримо про Нідерланди, ми вже говоримо про людей, які безпосередньо, знову ж таки, звинувачують когось у тому, що їхні родичі загинули, але навіть і в цьому сенсі ми бачимо таке рішення американського суду. Коли це навіть не стосується України, це стосується, скажімо, громадян іншої країни, громадян Нідерландів, зокрема, в цьому випадку. Слухайте, це просто жертви російської війни. Тому що, як ми ж говорили, Росія розпочала війну спочатку не проти України. Росія з самого початку розпочала цю глобальну війну проти Заходу. Україна була черговим етапом цієї війни, черговим етапом геополітичного наступу Росії на Захід в формі гібридної війни. Першою жертвою цієї глобальної війни стала Грузія, до речі. І не випадково російські генерали говорили, що ми воювали не з Грузією, ми воювали зі Сполученими Штатами Америки в Грузії. Мета цієї війни – руйнація світового порядку і системи міжнародної безпеки, які були встановлені після закінчення Холодної війни. В цьому світовому порядку Росії було відведено місце середньої регіональної держави. А вона хоче бути наддержавою. Вона хоче керувати світом. І сьогодні всі говорять, і радники Путіна, і сам Путін, ми тепер стали світовою державою, тобто глобальною державою. Ми визначаємо світовий порядок. І яким чином? Створенням світового хаосу. І на цьому світовому хаосі
Росія хоче вибудувати власний світовий порядок. От яка мета цієї війни. Тому війна вже давно ведеться проти Заходу. Ми тільки бачимо її результати. І пасажири MH17 – це просто чергові жертви цієї війни. Їх уже десятки тисяч цих жертв. Пане Григорію, ставимо на такій сумній ноті, але все ж таки ставимо 3 крапки, бо, на жаль, вже немає у нас часу. Дякую вам за цю розмову, за те, що ви прийшли до нашої студії. Гостем нашої студії, глядачам нагадаю, гостем нашої студії був Григорій Перепелиця, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Я дякую, що ви теж були з нами під час цієї розмови і залишайтеся з АТR і надалі.